Всім привіт, мене звати Віктор Поп, і я зараз знаходжусь в першому антикафе Закарпаття – Нью-Йорк Кофе. Тут ніхто не рахуватиме, скільки чашок кави випили чи скільки цукерок ви з'їли. Все безкоштовно, ви платите тільки за час свого перебування. Ідеальний варіант як для класного відпочинку, так і для продуктивної роботи. Привітовий персонал, повна персоналізація, смачна кава, швидкісний інтернет – все це створює атмосферу чогось середнього між домом та роботою або навчанням. У нас є два PlayStation, настільний футбол, за яким незнайомі люди стають кращими друзями. Смачна кава, цукерки та печиво, які ніколи не залишать байдужими. Чекаємо на вас, New York Coffee.